Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії голосуватиме за ратифікацію угоди з Європейським інвестиційним банком про надання 400 мільйонів євро для кредитування українських фермерів, малих сільгоспвиробників. І ми хочемо подякувати за можливість нашим європейським партнерам під невеликий відсоток, менше 1% річних, 400 мільйонів євро на 12, як мінімум, років. Але в мене питання до уряду і до президента, і до голови Національного банку. А коли ми нарешті діждемося, щоб наші фермери мали можливість у вітчизняних банках взяти кредити, якщо не під один, то хоча б під 3% річних? Чи мають вони сьогодні таку можливість? Ні, такої можливості немає. Тому що політика, яку проводить нинішня влада, це політика обезземелення селян, це політика знищення села, політика знищення тваринництва, рослинництва і всього іншого. Давайте подивимося проєкт бюджету, який нинішній злочинний уряд подав на розгляд до Верховної Ради. І що ми бачимо? У наших дорогих селян забирають залишки спецрежиму оподаткування. Вилучають 20 мільярдів гривень обігових коштів, які селяни самі заробили. Натомість ми бачимо в бюджеті так звана державна підтримка 5 мільярдів гривень. 20 мільярдів забрали, 5 мільярдів начебто віддали. Чи переконаний хтось із вас, що ці 5 мільярдів підуть саме на підтримку фермерів, а не великих корпорацій латифундистів, які і так заробляють більше, ніж можуть? А у корови в селі вже немає в приватному господарстві, а фермерів минулого року 2000 фермерських господарств були знищені внаслідок такої політики, яку проводить держава. Тому ми вимагаємо від уряду повернення спецрежиму оподаткування для села. Руки геть від села, паразити!